Сучасний, продуманий в дрібниць простір, саме таким став новий проект ВРСК у ЖК «Консул». Тут ми поєднали естетику, комфорт та технічну точність, щоб кожен елемент працював на результат. Одним з найскладніших етапів став підйом великоформатної плитки через балконний проріз, а саме 170 см. Рішення, яке вимагало злагодженої роботи всієї команди, а двері прихованого монтажу доповнили інтер'єр, створивши ідеально рівні лінії та відчуття легкості. Площа квартири 74 квадратних метри, а термін реалізації 7 місяців. За цей час ми реалізували повний цикл від дизайн-проекту до фінальних штрихів. Ми створюємо інтер'єри, у яких хочеться жити. Звертайтесь до ВРСК Одеса, щоб ви могли насолоджуватися життям у власному просторі.